Частинка свята для оборонців. Цей забитий під зав'язку автомобіль вже за два дні прибуде на позиції 10-ї гірсько-штурмової бригади на Сході. Все це вдалося зібрати стараннями волонтерів, які не перший рік підтримують едельвейсів на оборонних позиціях. Анатолій Середюк каже, чимало його друзів служить у Коломийській бригаді, тому вже протягом 3 років він активно підтримує бійців на передовій. І зараз вони потребують цього, як ніколи. Там надзвичайно важка ситуація, тому що таких втратик в цьому році їх не було, скажімо, в ті попередні роки, коли ми співпрацювали і возили допомогу 109-му батальйону. Ось, просто всі ті, хто є зараз, скажімо, в Україні, мирній Україні, повинні знати і пам'ятати, і думати про тих, хто зараз знаходиться на передовій, щоб хлопці трішки відчули, що ми знаємо, пам'ятаємо, думаємо про них. Ми з собою веземо пасочки, щось смачненького, м'ясного. За кермом авто вперше на схід вирушить і юрист Віталій Стусяк. Він очолює міський центр надання безоплатної вторинної правової допомоги. Каже, везуть, окрім великодніх смаколиків, також технічний інвентар, бензопили, перфоратори та інструменти. Все те, чого бійцям бракує для облаштування позицій. Проте його головна мета – це правопросвітницька діяльність. Адже кожен учасник бойових дій має можливість отримати адвоката за рахунок держави для вирішення різних юридичних проблем. Найбільше поширені питання. Це соціальне забезпечення, невиплата державою вихідної допомоги, невиплата компенсацій, які виплачуються, мають виплачуватись щорічно до 5 травня. Також багато є питань, пов'язаних з земельними спорами. Я везу інформаційні матеріали для того, щоб, я думаю, я зустрінуся з батальйонами, однозначно 109-м, 108-м, для того, щоб поширити цю інформацію для хлопців. Волонтери кажуть, зібрати необхідну допомогу вдалося за місяць на суму близько 100 тисяч гривень. Частину суми надала влада Івано-Франківська. Решту пожертвували небайдужі підприємці. Максим Вепрек, Віталій Савчук, телеканал 402.